Начнем процесс? Так. Давай. Рука. Да, да, не кинезитичится. Да не разумею, давай. Короче, вот эти кепки, тут 100 штук. Ага. Давай их куда-нибудь засунем. А ну достань одненьку, покажи. А, оце наш був балон газовий. Так, що ми маємо? Таких 4 штуки. Коротше, поїде хлопцям на схід. Будуть чи копати, чи бити русню цими лопатами.